Перемога відкладається. Стрийська скала досі не знає смаку перемог у другій лізі. Цього разу малиново-зелені поїхали за звитягою у Свердловськ. Але повернутись, бодай з очком, до Стрия не змогли. Пропустили підопічні Володимира Книша наприкінці першого тайму. Гол Антона Шарка став єдиним у тому матчі і приніс Шахтарю перемогу 1-0. І лише в один пункт після 4 турів у Стриян. Здобути дебютну перемогу в чемпіонаті стрияни спробують у рідних стінах проти гірника «Спорт» у неділю 11 серпня.